Вітаю на каналі Anti-Blackout. В минулому відео розпочав нову рубрику на каналі Туризм та велотуризм. Ще трохи повітря холодне в Київській області, але вже дуже скоро можна буде нормально покататися. Почав з таких обновочок від фірми NextTorch. Замовив сигнальний ліхтарик, ще замовляв фару, але фара приїде, я думаю, пізніше. Даний фонарик гарно підійде як для пішого туризму, тому що тут є різні режими. Так само підійде для сигнального фонарика для велосипеда. І також підійде навіть для військових. Що у нього йде в комплекті? Така цікава коробочка, доволі якісна інструкція, проводочок Type-C для зарядки.